Допомога стилу. Завтра на Соборній площі влаштують гаражний розпродаж. Кошти від нього скерують на придбання амуніції 20 черкаським хлопцям, які у вересні відправляться в зону АТО. Взяти участь у розпродажі зможуть всі охочі. Все, що для цього потрібно, завтра з 3 до 7 вечора принести на площу свої речі та віддати їх волонтерам. Організатори обіцяють, ціни на гаражному розпродажі встановлюватимуть символічні. Адже кожна копійка наразі потрібна нашим військовим. Просто принесіть свою книгу, принесіть свій сувенірчик, принесіть буси, які вам вже відслужили. Ну, тобто, то річ, яку ви можете дати, а волонтери вже її продадуть і кошти спрямуємо. І, звичайно ж, відзвітуємося у мережах, у інтернеті, тобто всі будуть знати, скільки зібрано і що придбано.